Чому саме Каунас? Це місто не випадково. Ми хочемо заїхати до дуже цікавої людини. Це майже столітній священник, який побудував найбільший в Україні костел, який знаходиться в місті Хмельницькому. Це костел Хреста Царя на виставці. Мало хто знає про цей факт, але це дійсно правда. Він найбільший за об'ємом, за розміром і за кількістю парафіян, які туди ходять. І це литовець, який під час свого служіння в Україні на Хмельниччині він, власне, цей костел почав будувати.